Захищати права громадян, які постраждали внаслідок агресії нашого північного сусіда, активісти всеукраїнського громадського руху «Сила права» взялися 2 роки тому. Розповідають, що серед їхніх клієнтів є і військові, і цивільні особи. Громадський рух «Сила права» працює, перше, з вимушено переселеними особами, сім'ями загиблих, з пораненими, з добровольцями, з людьми, які були в полоні, це мирні мешканці і військові. І суди першої інстанції визнають, що наші громадяни постраждали в результаті агресії Російської Федерації і окупації нашої території, а суди другої інстанції вимагають від Росії, від країни-агресора відшкодування наших збитків. На сьогоднішній день громадська організація «Сила права» співпрацює з Міністерством внутрішніх справ, Міністерством оборони, Міністерством юстиції та Міністерством надзвичайних ситуацій. Це надає можливість більш якісно надавати допомогу людям, які постраждали від агресії Російської Федерації. На Хмельниччині, як і в усій Україні, члени руху допомагають постраждалим довести свою правду у судах. Більше 100 судів ми виграли. Деякі суди, де ми не виграли, ми подали в апеляцію, і апеляційні суди ми виграли по всій Україні. Також ми виграли 3 касаційні суди. Перші відшкодування підуть за рахунок 3 мільярдів доларів кредиту Януковича. Наш Голосіївський суд по моєму позову наложив арешт і заборонив Україні віддавати країні-агресору Росії ці кошти. І далі є механізм по відшкодування цих коштів нашим громадянам. Виграні судові справи ще не гарантують одержання відповідних компенсацій від країни-агресора. Вимушені переселенці з окупованих Росією територій Донбасу впевнені, виконувати судові рішення буде важко. У нас є сумніви в виконанні рішень цих судів, але тим не менш, я вважаю, що ми маємо гуртуватися безумовно і спілкуватися в тому числі із силою права для того, щоб був якийсь зиск для всіх переселенців із зони АТО. І все-таки у силі права запевняють, компенсувати збитки постраждалим можна. Добровільно Росія не буде відшкодовувати ці збитки, це ми усвідомлюємо, а є певний тиск на Росію, за рахунок чого вони будуть відшкодувати нам ці збитки. Ми будемо і піднімати, і міжнародну спільноту. Кирило Фільчаков, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.